мощный удар, как метеорит падает. Стані Путін знову рекламував свої ракети, свою готовність. Инспектор город. Патронники там? Так точно. Чадян. Для Путіна найголовніше витиснути нас. Розкажіть нам, як пройшла зустріч. Ну, передусім, я хочу подякувати президенту Еммануелю Макрону за те, що він організував нашу зустріч, важлива зустріч. President Zelensky, please. No security. C'est pas possible, là, le gars. Les parapluies. Non, on peut pas poser. Les parapluies. Mr. President Smith, can you have a look this way? No, all right. Ну, передусім, я хочу подякувати президенту Еммануелю Макрону за те, що він організував нашу зустріч, важлива зустріч Еммануеля, моя і президента Трампа. Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили а вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як